Вдумайтеся, значить, спільно будемо патрулювати окуповану територію разом з тими, хто окупував. І вони посилаються, значить, на досвід Хорватії. Розказую, дійсно, в 95-му році було прийнято мирний, такий, мирне врегулювання, 11 пунктів було щось схоже на таке, знаєте, на Мінськ. Але перше, було оголошено два роки перехідного періоду. Де наші два роки перехідного періоду? Я не проти, щоб два роки було, був перехідний період. Було е, якби оголошено, перехідна адміністрація заходить на ці території в Хорватії. Це було де наша є перехідна адміністрація. Все, що вони хочуть, це вони хочуть легалізувати через вибори сепаратистські адміністрації і зробити їх українськими. Має бути перехідна адміністрація. Де взагалі жоден сепаратистський е, виплодок не буде допущений до державного кабінету, перехідного державного кабінету. І основне, в Хорватії було прийнято демілітаризація зони конфлікту. Це значить, що вся ця шваль має скласти зброю. Тільки тоді можемо говорити про якесь там мирне врегулювання, спільне патрулювання. Дуже важливий досвід Хорватії: у Хорватії було. Використано міжнародний військовий контингент кількістю тисяч людей. Ви щось чули про міжнародний контингент миротворців на Донбасі. Я ж не проти, щоб 5 тисяч міжнародного контингенту зайшло туди. Встановило перехідну адміністрацію, демілітаризувало всіх тих ублюдків, і аж тоді, через два роки, можемо далі продовжувати горити. Далі дивимося за патруль. Через скільки почався патруль в Хорватії? Повідомляю, через 6-7 місяців. 6-7 місяців після демілітаризації, після зачистки, лише тоді допущено було ідею спільного патруля. Більше того, а вибори там на тих хорватській території. Конфліктні відбулися аж через два роки після демілітаризації. Вони хочуть зробити вибори під дулами автоматів вже буквально цієї осені. Яка Хорватія? Вони що вони мають розум? Крім того, навчання в Угорщині пройшли їхні патрулі, і аж тоді аж тоді були допущені через перевірку, тому що до патрулювання не можна було подивити. Хорватії допустити людину причетну до збройного конфлікту на Балканах. Тобто це не бойовики, які раніше стріляли один одного, патрулювали. Їм було заборонено. 600 сербів було не допущено до спільного патрулювання. А у нас ким будемо патрулювати? Подивіться на екран, хто це буде. Умовно кажучи, наш український солдат, який на своїй власній землі відвоює її. І оце якесь чмо болотне з кількою в руках з консервою, ця московська консерва, вона буде вона буде патрулювати нашу же власну територію без демілітаризації, без міжнародного контингенту, як це було в Хорватії, без перехідної влади, без цього всього, який сенс тоді тому е, е, патрулюванні? Плюс, якщо говорити про Хорватію, в Хорватії можна було патрулювати лише з пістолетами. Тобто скороскоствольною цією стрілецькою зброєю. Там не можна було з такими автоматами ходити, як ті сєпари будуть ходити. Що натомість пропонує наш видатний офтальмолог головнокомандувач? 40 тисяч бойовиків тої всієї найманої армії убивць. Він хоче залучити в патрулювання цієї території, плюс ще наших. То просто нема сили якось цьому опиратися. Знаєте, але в тому навіть є свій якісь друга медаль. Ну, нехай це прозвучить як жарт, але дивіться. От уявіть собі українського хлопця, от того що праворуч. Уявіть собі, що вам ввечері видають автомат і двох сіперів. На ранок можете прийти просто з автоматом. Хлопці, погоджуйтесь.